Черговий режим тиші на фронті російсько-терористичні війська остаточно зірвали. Згідно із домовленостями, припинити вогонь мали із 1 квітня, а з 6-го розвести війська в районі Станиці Луганської. Та бойовики і далі накривають вогнем і цивільних, і позиції наших військових. Наші кореспонденти побували на передовій буквально за 50 метрів від ворога. Будинки без вікон, ущент розбиті снарядами. Така Авдіївка сьогодні. Місто ще не оговталося від зимових масованих атак, як знову почалися бої. Лише за останній тиждень перемир'я найманці тричі накривали вогнем приватний сектор. За цим домом сарай. Сарай попало, і от сусід рядом, де пустий план. Ну, це великий район все. І там в огороді один, возле погреба. І хазяїна ранила. Узимку наші військові відсунули лінію фронту від Авдіївки, відтіснивши противника на кілька кілометрів. Місцева промислова зона стала буфером між українським містом і руським міром. Хоча тутешні жителі вже звикли до постійної війни. А куди діватися? Хоч не хоче привикнеш. Люди давно не вірять в офіційні перемир'я, як і військові. Для захисників Авдіївки оголошений від 1 квітня режим припинення вогню був шансом хоч якось перепочити після інтенсивних боїв. Ярослав на свій день народження планував взяти відпустку і поїхати додому. Але привітання хлопець приймає на передовій. Дякую за поздравлення. Доброго, давай. Ні, ну, звісно, звісно. Доброго, давай. Доки на позиціях коротке затишшя, бійці поспішають приготувати для іменинника святкову вечерю – макарони з тушкованкою. А так затишшя поки нема. Зараз почуєте звуки. Будуть починати гепати потихеньку. До противника звідси якихось 30-50 метрів. Одесит Ігор каже, з бойовиками навіть можна перекрикуватися. Проте от бажання у бійців немає. Аж надто висока ціна в цього формального перемир'я. Дуже велика. Очень большая. Много ребят 300-х, много ребят 200-х. То есть Украина теряет самое дорогое, что у нее есть. Відкривати вогонь без команди бійці не мають права. Перемир'я, тож хлопці чекають. За перші 20 хвилин обстрілу на наших позиціях вже є поранені. Тому командири віддають наказ стріляти у відповідь. Після чергового бою хтось із бійців відпочиває, переглядаючи російські новини. Українське телебачення тут недоступне. Хтось гріється чаєм, а хтось поспішає зателефонувати рідним, повідомити, що живий. А так все нормально. Все добре. Тихо. Таке вчора було трошки весело, сьогодні затишше. Ольга Са, Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун, телеканал «Інтер».